Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Далі коротко про такі теми. Муніципальна няня. На Хмельниччині зареєстровано перші заяви. Ремонт гематологічного відділення обласної дитячої лікарні завершується. 50 учасників сьогодні розпочали обласні змагання з автомоделювання. Зареєстровано перші заяви від громадян, які хочуть скористатись програмою «Муніципальна няня». Відшкодувати кошти держава буде одному з батьків, які мають дітей до 3 років. Як працює урядова програма на Хмельниччині, хто нею може скористатись, більше розповість Вікторія Зелінська. Робота або самозайнятість. Тепер одному з батьків держава пропонує компенсацію за витрачені кошти на послуги няні. Мова йде про проект «Муніципальна няня», який діє місяць. У районах області є перші заяви до управління соцзахисту. Одними з першопрохідців стали жителі Красилова. Перше звернення до управління за відшкодуванням послуги «Муніципальна няня» до управління надійшло 4 березня 2019 року. На даний час 2 звернення. В обласному соцзахисті кажуть, фінансування проекту здійснює держава. Розмір компенсації становить 1626 гривень на місяць. Кошти вони є на сьогоднішній день. У разі, якщо будуть такі звернення, будуть відповідні нарахування і в подальшому відшкодування протягом 1 місяця з дня звернення громадянина. Хмельничанка Наталія Четверик допомагає доньці доглядати за онукою. Про виплати на няню знає зовсім мало. Так, я чула по телевізору, що давати кошти приблизно там 1500 на няню. Наталія Кужушко, мама 1,5-річного сина, каже, від послуг няні не відмовилась би. Проте питання ціни. Наскільки мені відомо, година роботи няні погодинна коштує, здається, від 50 гривень. От треба порахувати тепер цю суму, розбити, скільки годин реально можна таку няню запросити. Соцзахист працює з батьками і головною умовою від держави є договір, складений між ними та нянею. Відповідно, няня має оформитись фізичною або юридичною особою-підприємцем. Дані громадяни можуть бути на 2-й групі, це 15%, і на 3-й групі. Третя група – це 5% від оборота без ПДВ. Якщо особа оформлена на 2-й групі підприємницької діяльності, а саме денний догляд за дітьми, то фізична особа-підприємець повинен сплачувати. Єдиний податок, сума якого в цьому році становить 625 гривень 95 копійок, та єдиний соціальний внесок, а це 918 гривень 6 копійок. Сумуємо цифри, виходить 1544 гривні 55 копійок. Фактично держава пропонує компенсацію за податки. Вадим Маруняк додає, обмежень щодо того, що мама може працювати на роботі або бути самозайнятою, немає. Це її власний вибір. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Капітальний ремонт гематологічного відділення обласної дитячої лікарні завершується. Про це повідомив директор комунального підприємства «Архбудпроєктування» Хмельницької обласної ради Володимир Сельський. За його словами, у 2019 році на реконструкцію відділення обласного бюджету взяли 5 мільйонів 170 тисяч гривень. Як виглядає відремонтоване відділення, бачила Тетяна Ворожцова. Теплі кольори, світлі палати та сучасне обладнання – так зараз виглядає відремонтоване гематологічне відділення Хмельницької обласної клінічної дитячої лікарні. Криша перекрита, отоплення. Дах перекрито, опалення, навіть зволоження є. Збудовано спеціальний бокс, асептичний з позитивною вентиляцією, де ми плануємо лікувати найскладніших пацієнтів. Зроблені блоки у нас у відділенні, збудовані на блочній системі, на 2-3 палати, окремий туалет і душова кабіна. За проєктом у відремонтованому відділенні передбачено блок інтенсивної терапії, окрема кухня, кімната для навчання, а також кімната, де відбуватимуться зустрічі з батьками. Зараз у відділенні гематології перебуває 7 онкохворих дітей. 5 з них отримує підтримуючу терапію амбулаторну. Умови перебування у гематологічному відділенні батьків пацієнтів не задовольняли, каже ініціаторка ремонту відділення Олександра Наухова. 2 роки назад ми перебували на лікуванні з дитиною. Звичайно, умови були важкі, але дякуємо, що звернули на нас увагу, виділили кошти, зараз робиться ремонт в відділенні і надіємося, що дітки, які зараз перебувають на лікуванні, будуть мати відповідне
лікування і умови. Це окреме відділення, є окремо палати, санвузли, буде кімната для дітей, де вони зможуть перебувати, ігрова кімната, де батьки можуть з дітками бути. Загальна вартість капітального ремонту разом із новим обладнанням – понад 10 мільйонів гривень. Частину з них освоїли у 2018 році, каже заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я Наталія Федів. Загальна вартість будівельних робіт згідно проектно-кошторисної документації – 8,5 мільйонів та ще плюс оснащення обладнання. І в цілому це 10,5 мільйонів гривень. У 2018 році було освоєно 4,8 мільйона гривень на будівельні роботи і 643 тисячі на закупівлю обладнання. Сюди входила закупівля дихальної апаратури та побутової техніки для відділення. Сьогодні монтують, влаштовують двері. Було в свій час замінено і вікна частину, і всі повністю підоконники. Залишилося підлогу упорядження провести, це лінолеум місцями, а в деяких кабінетах це плитка обліцювальна. Встановити необхідно ще сантехнічні прилади. Взагалі-то вже практично будівля готова для того, щоб відділення могло перейти і дітки лікуватися в новому відділенні. За словами Володимира Сельського, за 3 місяці ремонт у відділенні планують закінчити. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Експертизу з встановлення свідків та очевидців призначать у досудовому розслідуванні щодо побиття хмельницьких тренерів школи «Самсон Право». Про це повідомила прес-секретар Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, за фактом побиття спортсменів порушено кримінальне провадження. Подробиці далі у сюжеті. Не мають бути виступати спортсмени з третім юнацьким розрядом. А відповідно, ви мали бути допущені, так встановив Клімов, начальник управління фізичної культури і спорту області. Про це в нас є його лист. До участі в змаганнях у розділі «Стрільба» не допустили 72 вихованців школи «Самсон Право». Адвокат школи «Самсон Право» Анатолій Богач каже, у регламенті про проведення відкритого чемпіонату області з військово-спортивних багатоборств було вказано, участь у змаганнях можуть брати усі спортсмени, в тому числі ті, які належать до громадських організацій. Але всупереч тому, що було досягнуто домови з управлінням молоді спорту Хмельницької міської ради про те, що у цих змаганнях будуть приймати участь всі спортсмени, які вважають, а з незрозумілих для приватної школи «Самсон Право» причин учні сказаної школи не були обізнані в вказаних змаганнях, тому не мали можливості прийняти участь. Тому, здобувши необхідні документи, зокрема регламент, накази, положення, було ініційовано звернення до суду з питанням розібратися в цій ситуації і зрозуміти, хто ж прав, а хто ж все-таки винуват. Ми неодноразово намагалися по телефону зв'язатися з суддею змагань, головою Федерації військово-спортивного багатоборства Тетяною Гончарук. На час, коли сюжет готувався до ефіру, відповіді не отримали. У наступний завершальний день змагань тренери школи «Самсон Право» приїхали до спортивної школи номер 3, аби відвідати та спостерігати за змаганнями без вихованців, розповідає Олена Осідлевич. Каже, потрапивши на територію школи, її зустріли з погрозами. Перед тим, як я піднімаюся на цю площадку між першим і другим поверхом, між нами стоїть толпа, я навіть не знаю, скільки це було осіб, може на відео це буде видно. Лоб в лоб до мене підходить Ваховський, щоб я не виражалась тут тими словами, які він сказав, скажу по-культурному, що ти тут робиш, хто тебе сюди запросив, яке ти тут маєш право знаходитись. У мене був фотоапарат, забери свою камеру, наче я зараз тут її розберу. Він з цими словами у мене хапає камеру, тягне у мене Nikon, дорогий апарат, я вже не думаю про себе, про камеру, я забираю камеру, звісно. Він ще з наїздами словами пішла вон отсюда, пі-пі-пі-пі, щоб я тобі здесь не видел, що ти здесь прийшла, нам портиш мероприятие, опять хочеш какой-то конфлікт, ну, він з цими словами. Він мене ще виштовхує, позаді мене сходи. Він мене виштовхує, просто мене штуркає, я лечу кубарем. На відео, яке нам надало подружжя Осідлевич, ви бачите, як тренерку Олену Осідлевич зіштовхнули зі сходів. За її словами, інцидент стався 10 березня у спортивній дитячій школі номер 3 під час відкритого чемпіонату з військово-спортивного багатоборства. Було побиття. Побиття Ваховським, групою батьків, судді там були, які вийшли, коли ми піднімалися на другий етаж. За словами Олени Осідлевич, коли її штовхнули зі сходів, жінка поранила ногу. Додає, потім штовхнули на підлогу її чоловіка Гарія Осідлевича та погрожували йому. Коли я лежав вже на спині,
на площадці той, почали бити мене ногами. Потім дружина підвелася і там казала, щоб я не встигав в цю потасовку. Тренери Олена та Гарі звернулися із заявою про нанесення їм умисних тілесних ушкоджень до Хмельницького відділу поліції. 10 березня до Хмельницького відділу поліції звернувся місцевий житель 1968 року народження із заявою про те, що йому нанесли тілесні ушкодження. Цього ж дня Хмельницьким відділом поліції було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 125 частина 1 нанесення умисно легких тілесних ушкоджень. Наразі тривають слідчі дії, буде призначено судова медична експертиза, будуть встановлені свідки, очевидці, вилучено, можливо, відеозаписи, якщо вони були наявні. Ми намагалися отримати коментар від осіб, яких звинувачують у побитті подружжя Осідлевичів. Вони отрималися від коментарів на період слідчих дій. Відмовилась коментувати й секретар змагань. Телефоном вона повідомила, що не була очевидцем конфлікту. Вікторія Бондар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Над новою книгою працює майстриня-винахідниця Світлана Лелях-Бегутова з Нетішина. Каже, до збірки увійшли наукові роботи, в яких досліджували творчість Лесі Українки та її власну. Протягом життя Світлана Лелях-Бегутова створює історичні пам'ятники, меморіальні дошки та картини. У 2013 році отримала титул «Українська Мадонна», в 2018-му – орден княгині Ольги третього ступеня. Створення наукового посібника «Дві долі, одна філософія життя» на 580 сторінок забирає більшість вільного часу, розповідає Світлана Лелях-Бегутова. Каже, до книги увійшли наукові праці учнів та викладачів. На моєму мистецтві, життю і творчістю захищалися в академії, і в інших там училищах, і в школах сьогодні проводять фестивалі. Багато дуже написано наукових робіт. З усіх, можна сказати, майже областей України. Окрім книги, майстриня пише картини крапковою графікою на кольоровому металі. Каже, цю техніку вона створила самостійно. У 1999 році представила колекцію. Матеріал я привезла цей із Казахстану. І думаю, все-таки попробую. Я завжди щось шукаю. Шукаю, розробляю. Ці роботи написані пером. Пером і тушю. Бачите, метал кольоровий, він окислюється. Його треба, звичайно, проробляти розчинниками там спеціальними. Це дуже велика така кропітка праця. На картини Світлана отримала патент. Зараз жінка навчає техніці дітей у власній квартирі музеї. У ньому зібрані понад 100 експонатів, власні роботи та роботи її батьків. 2 роки тому назад я вирішила зробити цей музей. Експозиції тут і про пам'ятники є, і про дошки меморіальні, про друзів там є, і відомих поетів, і письменників, і журналістів. Окреме місце в музеї-квартирі майстриня виділила для української поетеси Лесі Українки. Каже, саме її творчість допомогла переживати життєві випробовування. В неї дитинство таке, як у мене. А в мене таке дитинство, як у неї. Саме дитячих літ. Я туберкульоз кісток захворіла, коли впала в дитинстві. 3 роки мені було. Музей у квартирі Світлана облаштувала самостійно. Місця у помешканні не вистачає. Квартира дуже маленька, немає де розмістити експозиції, багато дуже є робіт. Дали мені підвал років десь 4 тому назад. Ви знаєте, що таке підвал? Це він як склад, а не майстерня. В таких важких умовах я працюю. Знаєте, сьогодні чогось мало звертають увагу на творчих людей. Презентувати книгу Світлана Лелях-Бегутова планує у травні. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. 50 учасників віком до 10 років сьогодні змагаються на обласному конкурсі з початкового технічного моделювання. Проводяться такі технічні змагання раз у рік, а переможці отримують можливість виступати на всеукраїнському конкурсі учнів молодшого шкільного віку з початкового технічного моделювання. Більше розповість Світлана Поробок. Перше завдання – учасники обласного технічного конкурсу теоретичне. Гуртківці віком до 10 років мають відповісти на 10 питань про моделювання. Учасники виконують 3 завдання – теоретичне та 2 практичних. На кожне дається 1 година. І за сумою набраних оцінок в кожному завданні 3 суддів визначатимуть переможців.
Перше практичне завдання – виготовлення паперової моделі авто, заданою розгорткою з аркушу А4. Деталі треба вирізати, зібрати та склеїти машину. Практика оцінюється за точність, тому що дітки вирізують з паперу, це і правильність ізгинання, і склеювання. Головний суддя конкурсу, майстер спорту міжнародного класу з автомоделювання та керівник гуртка Михайло Штивко показує паперові моделі своїх вихованців. Паперова модель є початком великої технічної творчості. Спочатку робиш з папера, акуратно, потім до нього додаєш раму, на якій знаходиться моторчик, знаходиться колеса, вже робиш зовсім інакше, не паперові, робиш такі от колеса, одягаєш на них гумку, ми беремо напалічники, натягуємо, от. І це вже є спортивною моделлю. Уже ці моделі приймають участь у всеукраїнських змаганнях. Оця кордова паперова модель вантажівки здатна розвинути швидкість за 50 км за годину. А кордова модель гоночного автомобіля, з якою Михайло Штивко переміг на чемпіонаті України та виконав норматив майстра-міжнародника, розганяється до 240 км за годину. Та починають усі автомоделісти з паперу, каже керівник автомодельного гуртка з Нетішина, вихованці якої 2 роки поспіль перемагають на обласних конкурсах. Це перші кроки дитини до пізнання світу техніки, ознайомлення з елементами геометрії. Діти вчаться, по-перше, читати розгортку, тобто вони вже розуміють, напротяг, як проходили рік, знають, де їм вирізати, де їм зігнути і де склеїти, щоб утримати об'ємну паперову модель. За словами Любови Біланової, сьогодні в конкурсі беруть участь гуртківці, які перемогли разом зі своїми батьками на технічному родинному змаганні в Нетішині. Це Мар'ян Новік і Максим Кухарук. Наш Мар'ян на родинний конкурс прийшов з татом. Мар'ян переміг в своєму технічному завданні, а в технічному завданні тато не переміг. Він взагалі по вікові другий клас був в тому році, в цьому третій клас, але він не уступає дітям 10 років старшої. Третє завдання – скласти і склеїти з наданих геометричних фігур аплікацію. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділяцентр». Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось!